70 років тому у селі Невочин Богородчанського району поховано 18 невідомих бійців УПА, які загинули в боях з НКВД-стами. Сьогодні, одразу після богослужіння, жителі села прийшли на кладовище, аби помолитися за душі померлих та вшанувати їхню пам'ять навіче, на якому виступили і представники влади, і навіть діти. Ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. В чистому полі ревіли гармати, і зорі умивали сльозами. Як вас хоронили у темному могилу, від крові земля червоніла. Під хмарами круки статами літали, і бурю битва гриміла. В кінці зими 46-го НКВД-сти на гринджолах, санях, якими возили ліс, привезли у це село, перемотані ланцюгами, майже два десятки понівечених тіл партизанів. НКВД-сти великими силами підступили до місця постою сотні Запорожця. І в цьому бою був вбитий, славної пам'яті, командир Різун, полковник Василь Андрусяк, політвиховник Боян Борис Когуч, його охоронець Горобець і ці невідомі 18 героїв-повстанців. 70 років тому панові Михайлові було 10. Каже, що не бачив загиблих героїв, але чув, як про них тоді розповідали в селі. Що можна сказати? Можна сказати, що привезли з лісу, з глибокого, десь там Лисівка глибокий, Хмелівка, від людей побитих до нас, от яка церкві. То були молоді хлопці? Ну, звичайно, що молоді. Молоді були приблизно 20, 22, 25 років. Люди їх на плечах повіносили сюди, ти тут зробили цю могилу. Молитися ж за невідомих героїв зараз дуже важливо, особливо, аби побудувати щасливе майбутнє, каже отець Ярослав. За нашу волю, за наш стан воювали, загинули ті, щоб ми краще мали життя. От, і тому ця хвилина пам'яті надзвичайно, надзвичайно важливою, бо на цьому виховуватися буде молодь. На цьому буде виховуватися дійсно і ми, бо живучи пам'яттю, ми підемо у добре майбутнє. За свідченням старожилів, були серед партизанів жителі Невочина та сусідніх сіл. Однак рідні не наважувалися впізнавати їх, бо за це тоді автоматично отримали б заслання до Сибіру. Їхні імена та прізвища невідомі досі.